продавчиня Лариса працює на ринку 3 роки. Каже, сьогодні зранку було трохи більше людей, ніж зазвичай. Купували крупи. Ціни, додає, не змінилися. Гречку, макарони, муку. Все, по 2-3 кіла більше не беруть. З'явилося трошки сьогодні більше людей на базарі, звісно, з'явилося, але воно ж це ж все панічне. Люди хвилюються, звісно, мови немає. Карантин, а так всі дні було все нормально, все спокійно. Хмельничанка Валерія прийшла на ринок докупити продукти, яких не вистачає. Каже, не бачить причини панікувати. У мене такого немає, бо я завжди ходжу на базар, то так. У мене завжди все є, мені так тільки потрошки. Зазвичай хліб, молоко, щоб просто було якісь фрукти, якісь овочі можу докупити. За продуктами на центральний продовольчий ринок після оголошення карантину прийшла і хмельничанка Зінаїда. Каже, закупи традиційно робить раз у тиждень. Все купую, і от цукор, і рис, і м'ясні продукти, і от сир сметаною, яєчка, ну, що необхідне. В аптеку не бігаю ні за чим. 3 кілограми. Багато теж всього не беру, так що потрібно для життя. Не знаю, я не панікую. І в мене сім'я теж. Ходимо всі на роботу. От бачите, прийшла скупитися так само. Все відвідую. Хмельничанин В'ячеслав прийшов купити овочі та крупи, бо скінчилися домашні запаси. По хазяйству от бульбу купив. По господарству ось бульбу купив, морку, все для дому. Просто ми отримали сьогодні пенсію і купуємо те, що потрібно. Звичайні закупки. Люди купують продукти, як зазвичай. Особливого ажіотажу немає, каже продавчиня продуктового ринку Галина. Додає, більше почали купувати часник. З коронавірусом це не пов'язує. Каже, скоро сезон посадки. Живу так, як жила, нічого не скупльовую, нічим не запасаюся. Все купляю те, що люди купляють. Ну, не хапає ніхто нічого, що... Тобто такої паніки вже ніякої паніки ми не бачимо. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.